Ефір 9 каналу продовжує актуальне інтерв'ю. Гостя студії Анна Карпеченкова. Вона муніципальна консультантка фонду ООН у галузі народонаселення та ініціаторка створення мережі «Пані Патронеса». Доброго вечора, наші гості. Для початку спитаю, як перетинаються ваші дві посади? Безумовно, я є експерткою в питаннях домашнього насильства та насильства відносно жінок і дівчат. І, безумовно, в мене є глибинні знання, практика, досвід. Але на даний момент я розумію, що в місті Дніпрі, в Дніпропетровській області дуже-дуже багато проблемних питань і запитів від жінок, в першу чергу, від дітей, які страждають від насильства. Тому я прийняла для себе таке рішення бути більш активною мешканкою міста Дніпра і зініціювати об'єднання таких самих активних, в першу чергу, жінок, які очолюють громадські організації, благодійні організації та просто жінки, які проживають в цьому місті, для того, щоб об'єднатись і правильно, професійно надавати допомогу і підтримку тим жінкам і діткам, які страждають сьогодні поряд з нами. Так. Кого об'єднала мережа «Пані Патронеса»? Хто входить? «Пані Патронеса» включає в себе наразі 6 громадських організацій, які зареєстровані на території міста Дніпра. Це гендерний клуб «Дніпро», це громадська організація «Форпост», альтернативний рух «Мартін Клуб». Я безпосередньо є головою громадської організації одноіменної, вона також називається «Пані Патронеса». І також в об'єднання війшли ще благодійний фонд «Помагаєм» і благодійна організація «Позитивні жінки Дніпро». Всі ці організації, вони вже існували, функціонували і надавали різного роду підтримку, захист, допомогу постраждалим від домашнього насильства та сексуального насильства жінкам і дітям. Наприклад, «Мартін Клуб» надавали і продовжують надавати соціальний супровід, а також забезпечують місцем безпеки жінок з дітками. Наприклад, «Альтернативний рух» – унікальна громадська організація, яка на території нашої області надає дітям психологічні послуги, а також працює з дітьми в групах з арт-терапевтичними практиками. Наразі жодна державна установа не надає таких послуг, але в них є дуже велика потреба, і ми бачимо такі позитивні результати, коли дітки, які страждали, які спостерігали насильство в родині, в сім'ї, вони після таких занять змінюються на краще, вони не такі тривожні, вони рухаються далі по життю і дорослішають вже без такого, ну, негативного досвіду. Ми вже трохи торкалися цієї теми, розповідали у новинах 9 каналу. У цій студії була ваша колега Наталія Валовська. Зараз ваша черга. Але я слухаю, і мені здається, що у всіх цих організаціях працюють жінки і для жінок, для дітей і для жінок. А чоловіки? Чи нема у вас панів-патронів? Там, є, я не знаю, є, насправді. Чи є якась програма для чоловіків і чи є потреба в цьому? Ну, в першу чергу я прокоментую таким чином. Ну, проблеми жінок найкраще розуміють самі жінки, безумовно. Ну, так, здається, що в жінок більше проблем тоді, так? Ні? Дискутивний такий коментар. Я так вважаю, що ми зараз на такому етапі розвитку суспільства, нашого міста, коли ми бачимо з одного боку відсутність гендерного балансу в різних, наприклад, владних органах, гендерної рівності. Вже відсутні. Ну, навіть констатація того, що жінки офіційно в Україні заробляють зарплатню на 22% менше, ніж чоловіки. Тобто це статистичні дані за 2019 рік. І через цю економічну, якби, нерівність, так, безумовно, жінки більш схильні до потрапляння в ситуації домашнього насильства. Разом з тим, ми бачимо, що жінки, які або вагітні, або мають маленьких дітей, вони також частіше потрапляють в ситуацію домашнього насильства.
Жінки вразливих категорій, такі, наприклад, які мають інвалідність, такі, які похилого віку, вони також частіше потрапляють. Тобто це просто вразливий стан, це вразливий період життя. І наша державна система, ну, мабуть, ще не готова надавати супровід, надавати таку скоординовану відповідь на запити саме цих категорій жінок. А тоді ми тоді можемо так казати, що місто або держава зовсім не пропонує сьогодні нічого тим людям, які опинилися там у скрутній ситуації. Жінка з дитиною, або жінка з дітьми, або сама, що вона має робити, коли трапляється якась там небезпечна ситуація, ну, наприклад, в родині, що поліція, далі що? Телефонує в поліцію. Ми не можемо так сказати, що держава нічого не пропонує. Пропонують. Що тоді? Просто я розповім, що держава пропонує, але є така глобальна проблема, що ті представники держави, якщо навіть і створений сервіс, спеціалізований для постраждалих, на жаль, багато фахівців залишаються ще не на належному рівні знань, вмінь, навичок. Тобто, разом з тим, що створено, наприклад, спеціалізовану поліцію, так? Але однаково ми чуємо від постраждалих, що їм недостатньо цього супроводу, що їм недостатньо. Ну, що там відбувається? Зателефонували, викликали, там якось протокол склали, чи що? Що відбувається, ну, зазвичай в таких ситуаціях? З державними органами. З державними органами найчастіше починається все з виклику на 102. Так, поліція приїхала. Поліція втрутилась і зробила свою таку первинну правоохоронну роботу і зникла. Ну, інколи воно допомагає, ну, не часто, так? Щоб допомагає для того, щоб зафіксувати факт, для того, щоб визнати, що саме оця жінка страждає, а оцей чоловік вчиняє домашнє насильство. Ну, це так в середньому, це ж може бути і навпаки. Найчастіше все ж таки жінка страждає, чоловік вчиняє. Зафіксувала поліція. Але крім того, цій постраждалій ще потрібно дуже багато інформації отримати. І найчастіше вона перебуває в такому стані, що її просто треба взяти за руку і привести туди, де вона отримає інші види необхідної їй допомоги. От саме це ми зараз і робимо. Не просто там дати їй телефон, а привести. Так, так. Є навіть, ми зараз супроводжуємо таку ганебну взагалі ситуацію, коли жінці потрібна не просто допомога, їй потрібен захист щохвилини, щосекунди. І коли їй поліція каже, телефонуйте на 102, вона говорить, а я не можу зателефонувати на 102, тому що я не знаю, де він на мене нападе. Я виходжу з маршрутки, він стоїть за деревом. Я заходжу в метрополітен, а він мене там чекає. Я не можу, просто не встигаю фізично викликати. Тому є і такі ситуації, де потрібен фізичний захист, і я радію, що на сьогодні ми цю ситуацію саме з цією жінкою вирішили. А що ви робили? Як ви там охорону постійно дасте, чи як? Чи що? Кожна ситуація індивідуальна. Ну, ось, наприклад, така, що там людина без телефону, без інтернету, на вулиці. Там вона може бути, на неї можуть здійснити напад. Чоловік, так, наприклад. Так. Що тут, ви зробите? Тут два варіанти. В нас вже є ті позитивні ситуації, такі позитивні кейси, про які я можу говорити, бо вони насправді так, вже так. є, вони в місті Дніпрі, вони позитивні. По-перше, за волонтерський якби, внесок, такій жінці, одній з жінок таких, де є загроза життю і здоров'ю, її та дітям, було надано саме послуги охоронного агентства. Вони охороняють її місце перебування, і це позитивно, тому що найчастіше вона перебуває в одному місці. Тобто в одній квартирі, і вона натискає кнопку тривожно, так? І буквально за 3 хвилини приїжджає екіпаж цього охоронного агентства. Тобто є такий варіант. Але та ситуація, про яку я розповіла, насправді ми отримали допомогу, саме захист цієї жінки, від керівників агресора. Тобто ми пішли через самого агресора, який хоче бути якби зарплатньою, хоче не втратити місце роботи.
І от таким чином... Там є важелі, так. Так, таким чином зараз ці жінці, грубо кажучи, керівники цього агресора допомагають і захищають її. От є така потреба, от є такий терміновий запит її захистити. Угу. Тому саме громадська така ініціатива, вона і прекрасна тим, що ми не діємо за якимись там в межах повноважень та в рамках закону. Звісно, ми діємо в рамках закону, але ми для кожного випадку намагаємось знайти те рішення, яке тільки можливе. Тобто, треба піти до керівників, ми підемо до керівників. Треба супроводити її до медичного закладу, ми супроводимо до медичного закладу. Ми завжди враховуємо стан постраждалого, ми завжди враховуємо потребу, і ми завжди ставимось до кожного випадка насильства з належною увагою. Ми не вважаємо, що є такі випадки насильства, на які можна закрити очі і сказати, ну нічого, ну вона ж так 10 років жила, нехай так поживе. Ні, абсолютно ні. Кожен випадок насильства потребує належної уваги. І це якраз і є принципом нашої діяльності, пані патронесі. Але часто жінки самі приховують. Приховують з різних причин, там бояться якось, там некрасиво, там буде осуд. А як, що ви можете зараз сказати, наприклад, таким жінкам, щоб їх переконати не приховувати такі випадки? Ну тут, по-перше, я хочу вам подякувати, як і в принципі всім представникам ЗМІ, які говорять на цю тему, і які висвітлюють і доводять, що насильству немає виправдання. Кожен випадок домашнього насильства, кожен випадок сексуального насильства – це злочин. Це не тому, що ти винна, це злочин. І це неправильно, це не потрібно цього допускати. Якщо це сталося, то не потрібно замовчувати, треба просити допомоги. Для таких жінок, які терплять, які страждають, які, я знаю, чому вони страждають, ми дуже-дуже багато разів чули, що мені соромно, а що скажуть сусіди, а що скажуть його батьки, а що скажуть мої батьки, а я ж за нього заміж виходила, а я ж сама з ним погодилась жити. Це не соромно, це ситуація, в яку потрапила жінка. Не тому, що вона якась така, а тому, що він вчиняє насильство, і вона опинилась в такій ситуації. І в такій ситуації може опинитись будь-яка жінка, будь-яка абсолютно. І та, яка працює в соціальній службі, і та, яка працює в поліції, і та, яка працює заступником міського голови. Будь-яка жінка може опинитись в ситуації домашнього насильства. І це не тому, що вона така, а тому, що агресор вчиняє домашнє насильство. Тому я хочу підтримати зараз кожну жінку, звернутися до тих жінок, які соромляться, які сумніваються, які думають, що вона сама винна. Я хочу підтримати вас і сказати, що є в місті Дніпрі, в Дніпропетровській області, в Україні професійні організації, які готові вам надати допомогу. І пані Патронеса – це одна з таких об'єднань, з таких мережі з адвокації, допомоги, підтримки постраждалим від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Якщо ви не довіряєте будь-яким державним установам, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми надамо вам ту підтримку і допомогу, в якій ви зараз, якої ви потребуєте. Чи є якась платформа або сайт, куди людина може просто зараз зайти, там почитати про вас, дізнатися, там якусь інформацію для себе знайти? Я зазначу, що ми приймаємо інформацію зараз дуже активно через сторіночку в Фейсбуці. Сторінка в Фейсбуці пані Патронеса. Вона одна така на весь Фейсбук. Будь ласка, заходьте, пишіть в месенджер. Якщо ж термінова ситуація, можна зателефонувати. В нас є номер телефону 099-362-7701. Також можна і в телефонному режимі. Вся інформація, яку ви будете надавати, вона конфіденційна. Ми професійно працюємо і ми ніколи не будемо розповсюджувати інформацію про вас. Тільки за вашою інформативною згоди. Так? Угу. Далі. Я хочу ще зазначити, що випадки домашнього насильства, вони відбуваються тут, сьогодні, в нашому місті, у великій кількості і в незалежності від соціального статусу жінки, чи дітей, чи чоловіка.
Є люди, які це вчиняють через алкогольну залежність, це через наркотичну. Але це тільки декілька факторів, які сприяють більш серйозним випадкам домашнього насильства. І я хочу, в принципі, всіх, хто переймається цією тематикою, всі бізнеси, всі установи, всіх окремих мешканців і мешканок Дніпра, яким ця тематика не байдужа, я також хочу вас запросити до співпраці, бути партнерами. В нас вже є професійні такі партнерські організації, яким я не буду довго дякувати, але насправді їх допомога настільки потрібна, наприклад, як от адвокатське об'єднання. Так? От до нас як партнери доєдналось адвокатське об'єднання «Атлант», суто чоловіча організація, які професійно підтримують тяжкі випадки домашнього насильства, де є кримінальні злочини. І вони це роблять і в тому числі за принципом пробоно, тобто безоплатно. От їм хочеться подякувати. В нас є партнер з бізнесу, який готові надавати невеличку партнерську підтримку. І от наразі ми вирішили об'єднати таких партнерів. Для чого? Для того, щоб просити про допомогу саме в немонетарній формі. Ну, не завжди і майже ніколи не потрібні гроші. Потрібна конкретна цільова допомога для того, щоб вирішити конкретні проблеми. І от для цього зараз створюється така інтернет-платформа, ну, можна сказати, сайт. Він буде мати назву Charity Club. Charity Club буде поєднувати в собі, з одного боку, запити на ті потреби, які є в постраждалих в нашому місті, жінок і дітей, а з іншого боку, буде поєднувати тих вже партнерів, представників бізнесів, представників організацій, окремих просто мешканців, які можуть допомогти надати одну або декілька послуг. Наприклад, в нас от нещодавно була така термінова потреба, треба було допомогти перевести речі, особисті речі жінки з квартири, в якій вона проживала з агресором. Ми її буквально висмикнули з ситуації домашнього насильства з цієї квартири і перемістили її, до речі, в комунальну установу, в безпечне місце, в якій вона перебуває зараз своїми маленькими дітьми. Однак в тій орендованій квартирі залишились такі дорогоцінні речі, там, наприклад, швейна машинка, за допомогою якої вона б могла б так заробляти на життя. І ця квартира орендована, і от треба терміново перевести, щоб він не потрощив ці речі, бо він погрожував саме цим. Ну, от була проблема знайти, наприклад, перевозника, який би погодився. Так. Це от стало проблемою, і жодна державна установа не може зараз цього покрити. Тому Charity Club якраз буде виконувати таку функцію об'єднання запитів, потреб постраждалих жінок і дітей та тих соціальних активних бізнесменів, бізнесвумен, різних бізнес-партнерів та будь-яких організацій, які зацікавлені в тому, щоб бути відповідальними, соціально відповідальними. Угу. На завершення запитаю, яка ваша кінцева мета, мрія, мета? Мрія і мета – це різне. Ну, давайте мета. Мета, вона досяжна, ми всі в це віримо. Пані патронеси вірять в те, що на ранній стадії, коли тільки прозвучали перші дзвіночки в партнерських стосунках між жінкою і чоловіком, дзвіночки про вчинення насильства, образи, образливі чіпляння, примушення, штовхання, там, не дай Боже, підняти руку, так? Щоб ці дзвіночки стали такими, щоб для жінки, що треба звертатись за допомогою, так? І щоб на кожен такий випадок, на кожне звернення було реагування. І незалежно, якого статусу жінка. Вона живе тут, в місті Дніпрі, вона заслуговує на повагу, вона є матір'ю дітей або ще в неї немає дітей. Так? Ми віримо в те, що кожна сім'я, кожна родина, кожні стосунки заслуговують на те, щоб бути без насильства. Угу. Ну що, на сьогодні давайте поставимо поки що крапку. Нехай ця платформа запрацює, з'явиться і запрацює, і буде результат. Дякую за запрошення. Дякую вам.
Ще раз подякую нашій гості. У студії була Анна Карпаченкова. Говорили про створену мережу пані Патронеса. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.